Це вулиця Крушельницької. Тернополянин, який не представився, каже, що йде по проїзній частині дороги, бо тротуари не розчищені. Тротуари нічого не прогортають. Ось згорнув, та вивозити треба їх, як в других містах. Водій Василь Мисько розповів, чи розчищені дороги міста. Слизько, звичайно, дуже слизько і дуже тяжко виїхати. Мені трошки проще, в мене повнопривідне. Но в загальному все одно дуже і дуже складно. Трошки прогорнули, вчора вечором їздив, ще то бачив, як в центрі оце все забирали, але в загальному інші масиви – це просто біда. Дуже тяжко проїхати і не тільки в двори, і по вулицях, навіть з Луки, Тарнавського. Ну, там дуже страшно, тяжко їздити. Водій таксі Олег Якушев каже, сьогодні возив пасажирів у різні мікрорайони Тернополя. На бамі по дворах. Самі важкі ситуації. Тобто вони центр ще розчищений. З Новий Світ я проїхав, тільки що Новий Світ розчищений, вулиця Крушельницький розчищена, а БАМ – це зараз сама складна ситуація. Дуже слизька і дистанцію дотримуватися обов'язково, звертати увагу. Тому ще дуже велика ситуація, проблема. Наші пішоходи не розуміють, що автомобіль тяжко зупинити в такій погоді. Навіть зі швидкістю 20-30 кілометрів машину несе. Михайло Марценюк каже, працює водієм доставки. Ужасно, неможливо взагалі їхати. Як самі бачите, які кочегури. Ніхто не чистить, взагалі не прочищає. Розвожу товар по місту і в даний момент за два дні просто нереально їздити. В машині вожу з собою як щебень, так само і лопату, і все з собою вожу. Щоб просто можливість була проїхати. Зараз їду вниз, а не знаю вже, чи піднімлюсь до гори. А це вулиця Броварна. Працівник комунальної служби Володимир Хоміцький каже, від снігових заметів пішохідні доріжки розчищає з 8-ї години. Маємо до кінця вулиці дочистити. Ми не знаємо тих вулиців тут, але маємо до кінця вулиці чистити. Ночі вивозять. Так? Наші люди роблять, ночі вивозять. Бо днем машини немає як вивезти. Та буде коли зима, але тепер не пам'ятаємо, щоб так ніколи було снігу. У будинку на цій вулиці живе Тетяна Сташків. Дуже добре оперативно займаються. Порівняно з минулими днями, то зараз набагато краще. По перші дні ми не могли просто вийти навіть з під'їзду. Люди дуже гарно чистять, і до садочка дитину завела спокійно, все супер. Начальник міського відділу технагляду Олег Вітик каже, наразі розчистили не усі вулиці міста. Згідно дозволу управління житлово-комунальними господарствами, підрядні організації вивозять сніг. Парк Шевченка – це площадка для атракціонів. Це транспортна розв'язка вулиця Бережанська на зеленій зоні. І вулиця Промислова там в районі підприємства «Авакс». Повністю за ніч було очищено всі магістральні вулиці, вулиці районного значення. Але ми прекрасно розуміємо, що то при таких сильних опадах практично неможливо виконати всі роботи по цілому місту зразу. Є деякі питання на допрацювання по житлових мікрорайонах. Це стосується таких вулиць, як і Гуцульська, Лемківська, Бойківська, Глибока, з тої сторони Малишка, Сонячна, Новосонячна. Хай люди, я просто звертаюся до тернополян, повинні трошки зрозуміти, що неможливо зараз забезпечити такі вулички, як там Тісна, наприклад, там Чедбілійська, де буквально пару будиночків. Ну, займемося трошки пізніше, коли розчистимо, повністю приведемо в порядок магістралку і вийдемо на якийсь певний рівень. Є ще недопрацювання по тротуарах, також не встигають. Ну, сильні опади. За словами Олега Вітика, в Тернополі працюють три підрядні організації, які вивозять сніг. Ірина Терлюк, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.